Проголосила себе головою цивільної адміністрації на окупованій території Пологівського району. У колабораційній діяльності підозрюють місцеву жительку Олену Баранник. В Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя відбулось підготовче судове засідання у цій справі. Сама підозрювана на нього не з'явилась, натомість її інтереси у суді захищав адвокат Центру безоплатної правової допомоги Григорій Ставний. На судовому засіданні прокурор Сергій Нестеренко повідомив, що Олена Баранник продовжує і надалі співпрацювати з окупаційною владою держави-агресора. Ми офіційно повідомлені зазначену особу про те, що вона є підозрюваною особою, про те, що ми всі ці повістки опублікували на сайті Офісу Генерального прокурора, про те, що вона дійсно перебуває на тимчасово окупованій території. Та займає посаду голови незаконного органу влади, постійно перебуваючи на тимчасово окупованій території, а саме у селі Семеніка та Григоріївка Пологівського району Запорізької області, та виїжджати не планує. Я не мав можливості і не маю можливості узгодити право позиції з моїм захистом. Мені невідомо, де вона знаходиться, чи вона жива, чи не жива, чим вона займається. 17 жовтня Олену Баранник оголосили у міжнародний розшук, повідомив Сергій Нестеренко. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 11 січня.